Всім-всім-всім привіт, друзі! З вами я, Діамант у Майнкрафті. І сьогодні для вас в мене є супер-пупер новина. В нашому селі хтось побудував самий високий будинок у Майнкрафті. Подивіться на це ого, оце нормально. Друзі, от я знаю, як туди забиратися. Тут є драбина ось така, але чого? Там чекати, я теж не знаю, тому я думаю, треба взяти собі броню. Давайте вдягаємо. Ось таким чином. І подивіться, я тепер діамант в діамантовій броні. Також в мене є у скринці меч. Блок я теж візьму. А на такий, знаєте, випадок, якщо щось буде. Так, давайте їжу беремо ґрунт, беремо все. Погнали, підійматися наверх. Ну і якщо тобі більше 5 років, обов'язково постав лайк та підпишись на канал. Так ми перевіримо, скільки в мене підписників старше 5 років. Я думаю, це буде не так тяжко, як мені здається, але це буде довго, це буде дуже-дуже довго. Подивіться, просто з якою швидкістю я підіймаюся. Це просто жах. Пройшло 10 років, друзі. Я все ще підіймаюся, я не знаю. Подивіться, як я тепер високо, але мені все ще треба підійматися наверх. І там. Подивіться, там немає сходинок. Давайте будемо підійматися зараз наверх. Та спробуємо якось це перестрибнути. О, в мене ж є блоки. Оце я продумав. Оце я продумав. Тут якраз таки два блоки немає. Становимо сюди. Ні-ні-ні, е, ламаємо цей ґрунт, ставимо ось так, друзі. Тепер. А ось таким чином, опа, і підіймаємось далі. О, це було легко. Також тут є те ж саме. Давайте ой, ні-ні, ні ставимо, ставимо, опа. А, тепер підіймаємось. Ось таким чином подробині далі. І тут знову ж таки є такі іспити. Так, ставимо ось таким чином блок. 1, 2, 3, 4. Ей, застрибуємо от сюди. Це було дуже і дуже легко, я так вважаю. Тому давайте будемо економити трішки блокиці, тому що в мене всього лише 20 штучок залишилося і ви чули? Там, там зомбаки якісь. О, ні, мені це вже не подобається. Я вже хочу взяти меча у руки та починати нападати. І, друзі, хоча ні, я не можу нападати, тому що я на драбині зараз стою. Так, економимо, стрибуємо по цій драбині і зараз будемо вже на самому самому верху, просто подивіться. О ні, мені вже навіть, знаєте, страшно якось дивитися донизу. Це дуже дуже високо. Ану, друзі, напишіть у коментарі, а йтесь ви висоти чи ні. Тому що я, ну, боюся, але так, знаєте, трішки, трішки не так сильно, і ми піднялися на сам верх. Подивіться, друзі. Як це виглядає? Ну нічого собі. Ого! Так, давайте будемо йти. О, кудись я впав! Друзі! А, а, що сталося? Що сталося? Це що таке було? Так, їмо золоте яблуко. Я кудись впав. Такс. Відкриваємо двері, подивіться. Такс, а ну пішли, звідси, пішли, пішли, пішли. Скелетони, собаки, так, закриваємо все. Я у шафі. І. А вони мене все ще можуть бити. Тому треба нападати на них. Такс, б'ємо, б'ємо, золото яблучко, їмо далі. І тепер будемо підніматися наверх. Такс, ану, ану, друзі, ніфіга собі їх тут. Так, ану, йді сюди, йді сюди, йдіть сюди, я сказав. І, друзі, ми впоралися з цим. Такс. Тут нікого майже не залишилося. І ми можемо підійматися наверх. А, Я в самий низ впав! І тут дуже багато всяких е скелетонів цих. Так, їмо золоте яблуко. І зараз будемо підійматися ще раз наверх, тому що мене скинули ось ці прокляті скелетони. І все? Це, це було так легко, друзі. Ми впоралися і з тут вже немає. Тепер підіймаємось. І селянин, привіт! Що ти тут робиш? Подивіться. Подивіться, заграти мій селянин. Так, давай я візьму українське кайло, та буду тебе визволяти. Так, дуже добре. Ламаємо, друзі, ці грати. А, і, в принципі, а, можемо вже а, ламати. А, і все. Все, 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 можеш йти, можеш йти селянин, а хоча як ти можеш а, злізти звідси, тут дуже високо. Давайте я навіть блоки сюди поставлю, щоб ніхто не впав. І, друзі, а будемо зараз виходити. Стоп, друзі! Подивіться, ви бачите це? Тут немає драбини, як тепер а, спуститися. Селянин вибач, але я, напевно, буду сам стрибати в оцю воду, ти ж не зможеш це зробити. Ти просто впадеш та помреш. Тому, друзі, о, я придумав, я придумав. Давай так. Я стрибну, розірю воду чи слизу там настиплю, і ти там вже стрибнеш, добре? Добре, добре, діаманти, я чекаю, дякую, що визволяєш мене. Та будь ласка, будь ласка, нічого страшного. І так, друзі. Давайте, ви готові? Стрибаємо. летимо, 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 летимо! І бам! Все, я у воді. Я у воді. Нічого собі ви бачили, селянини навіть подивилися на мене. Ого, це було е дуже круто. Так, забігаємо сюди. Давайте в мене є тут якраз таки блоки слизу. І поставимо кудись. Давайте. Давайте от сюди поставимо. Так, один, два, три, чотири, п'ять. Так, все. Ну, він повинен, в принципі, впасти. Звідти ось сюди наслиться, а далі, далі, що нам треба? А, пшениця. Реально, давайте пшеницю зараз позбираємо, щоб зробити йому м'яке падіння. Так, тут пшеничка є, тут теж. Давайте збираємо, збираємо. І це все чи ні? Чи в нас ще є пшениця? Я не знаю просто. О, я знайшов ще. Давайте позбираємо, зробимо а, блоки сіна і а, зможемо вже брати та а, стрибати. Вірніше, а, не мені стрибати селянину, друзі. А, селянин буде стрибати, і, напевно, він виживе. Тому що я це дуже-дуже хочу. Забігаємо до кузні. А, що ви тут робите, друзі? На сторін тупо стоять в мене. Так, беремо. Робимо таким чином. Копицю ціну робимо, і е, тепер, в принципі, можна знаєте, що зробити, ось так поставити. І е, доволі-доволі м'яке падіння повинно бути у селянина, тому я буду стояти тут та чекати його. Ой ні, що там придумав діаблаз? Я не знаю тепер що робити. Друзі, допоможіть мені. Напишіть у коментарі. Селянин, ти справишся. І я обов'язково стримну, тому що я дуже і дуже боюся. Блі, може, двері відкриємо спочатку було мені дуже страшно. Я відкриваю двері і... Ні, ні, я боюся навіть дивитися туди. Ми просто подивіться, куди мені треба стрибати. Я ж не зможу це зробити. Будь ласка, будь ласка, допоможіть мені, підтримайте мене, будь ласка. Якщо чесно кажучи, то діамант молодець, підготував, як і казав. Що, друзі, будемо стрибати? Давайте на рахунок 1, 2, 3 стрибаємо. Один, два, три, полетіли. Ні, ні. Ні, будь ласка, ось і діамант стоїть. Так, стрибаємо. Тепер сюди, сюди і всіно. О, такої. Це було дуже важко, ось і діамат. Ой, друзі, ну це було дуже і дуже весело. Подивіться на цих селянинів. Вони реально в шоці. А там селянин взяв та просто з того а, хмарочоса стрибнув о. Сюди. Потім от сюди і вижив. Нічого собі, оце ми зробили операцію. Це реально було класно. Давайте на останнє це а, насіння це посадимо назад, яке ми брали для ось цього а, сіна. Так, тому давайте. Ага, тут немає нічого. Ось тут треба засадити, я пам'ятаю так, друзі. Давайте засаджуємо, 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 засаджуємо. І якраз таки, а, он на тій грядці теж було. Тому беремо та ставимо. І все останнє віддамо селянину. Дуже добре. Тепер селянини, О, я тут бачу одного. Так, навідок, що вони тут роблять, друзі? О, не буду вам заважати, тримайте на сіні, я побіг. Я побіг, друзі. Мені не треба було цього бачити. Ну, і якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, тисніть на відео, яке ви бачите зараз на екрані. Ну а з вами був я Діамант. Всім бай-бай! Слава Україні!